нас об'єднує, незважаючи на те, що тут представлені люди, починаючи від Макіївки до Ужгорода і Польщі, всі ми погоджуємося на тому, що політична криза в Україні має позитивний наслідок. Це те, що громадяни України відчули себе єдиною політичною нацією. Не лише носіями однакових українських паспортів, але носіями єдиної політичної ідеї. Також було наголошено на тому, що мовне питання, воно вже не є таким актуальним, як воно було, можливо, актуальним 2 роки. Те, що є людина російськомовна, не означає, що вона є поганим патріотом України. Це не є важливо. Також ми дискутували про те, чи варто відносити Україну до якогось регіону – Східної Європи, Центральної Європи. І зійшлися десь на тому, що важливо для України, для її громадян вибудувати конструктивний політичний проект, політичний ідеал, який буде мати лише позитивні якості, до нього прагнути, і таким чином можна буде уникати політичних криз і конфліктів. Можливо, це буде членство в Європейському Союзі, можливо, це буде інший проект. Але лише в такий спосіб ми не будемо вирішувати проблеми, які у нас є в такому пожежному порядку, а будемо вибудовувати нашу державу, модернізовувати наше суспільство на основі якоїсь конструктивної ідеї. І з цим усі погоджуються. Також цікава була дискусія з приводу ролі символіки. А всі науковці зійшлися на тому, що зараз Україна не потребує додаткової символіки, там помаранчевої чи синьо-білої, що державна символіка стала символікою національною, патріотичною, вона стала об'єднавчою, вона стала символікою модною. І, наприклад, цікавий факт, що гасло «Слава Україні! Героям слава!», яке ще рік тому здавалося гаслом суто націоналістичним, а зараз вже буде офіційним гаслом для Збройних сил України, тобто офіційним гаслом для української держави. Дискусія була з приводу анексії Криму. Як трактувати цей факт? Як факт, який вже ми визнаємо, а отже його не можна подолати? Чи все-таки це як факт тимчасової окупації Росії? Але знову ж таки, це залежить від нашого настрою, від настрою нашої держави і наших сусідів. Визнати де-факто факт анексії України, якби змиритися з ним, ще застосовувати всі зусилля, економічні, дипломатичні, міжнародні, правові, щоб врешті-решт колись цю територію України повернути вже фактично, а не лише юридично, тому що юридично цей факт не визнається ніким, окрім Російської Федерації, в лоно української держави. Зараз ми живемо у період таких інформаційних маніпуляцій, коли здається, що кожна людина, яка виходить на телебачення, вона себе називає політичним аналітиком, політичним коментатором. І, на жаль, багато громадян потрапляє під вплив цих маніпуляцій, коли події, які відбуваються в нашій державі, які відбуваються взагалі в Європі, подаються тенденційно, необ'єктивно, упереджено, зокрема з огляду на вибори Верховної Ради України, на які і ми очікуємо. Саме тому ми хочемо ще раз проаналізувати, що може зробити політолог не лише як науковець, а як громадянин. В чому полягає його громадянська роль і громадянська функція. Ми хочемо повернути політичній науці реноме, хороший статус, хороший престиж, як наука, яка неупереджено, об'єктивно допомагає розібратися у сенсі тих процесів, які відбуваються тепер. І навіть якщо ви були присутні на пленарному засіданні, могли підмітити, що те, що відбувається в Україні, можна розглядати з точки зору конфліктологічного підходу, з точки зору цивілізаційного підходу, з точки зору символічного підходу. І різноманітність цих підходів, які є науково виваженими, мають певний інструментарій, ще раз доводить, що багато того, що в Україні відбувається, можна би було уникнути, якби, можливо, наші державні посадовці більше би прислухалися до порад справжніх науковців.